хто щойно приєднався до нашої аудиторії, студія ведучий Анжеліка Товчий і Андрій Теренков. Ну, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми. Сьогодні будемо говорити про пенсії, а точніше про пенсійну реформу і ті зміни, які так чи інакше торкнуться кожного з нас. Ну і очікуємо почути компетентні коментарі від нашої гості, начальника головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Наталії Єфремової. Вітаємо вас. Доброго дня. Ну, хотілося б з таких загальних, можливо, зауважень розпочати. Пенсійна реформа взяла старт у нас в Україні в жовтні цього року, фактично. Два місяці вже перші виплати отримали. Ну і, звичайно, за цей час пенсійна реформа знайшла як прихильників, так і противників. Зрозуміло, що ті люди, мабуть, які отримали значне підвищення, вони є прихильниками цієї реформи. Ті люди, які трохи менше, вони, можливо, ще сперечаються, а чи необхідно було це запроваджувати. Так чи інакше, реформування пенсійної системи розпочалося, і воно триватиме, адже ми знаємо, що буде ще певний перехідний період. І ось давайте з'ясуємо врешті-решт, Наскільки необхідно було впроваджувати ці зміни, чи залишилися у Пенсійного фонду проблеми, ну і, власне, які шляхи вирішення цих проблем? Зрозуміло. Справа в тому, що вже настав час в зв'язку з тим, що останні нарахування були в 2008 року для людей, які до 2008 року призначили пенсії, з середньої заробітної плати по Україні 1197,91. Далі люди, які спільно працювали, їм призначали пенсію, і кожного року середня заробітна плата, з якої призначається пенсія, вона збільшувалася. І за три останніх роки середня заробітна плата 3764,40. То розумієте, ті люди, яким призначена пенсія до 2008 року, вони втричі були в менших розрахунках, ніж ті, яким вже призначена пенсія. Ну, цей процес, власне, Наталя Васильовна назвали процесом осучаснення пенсії. Так, так. Але якщо по великому плані сказати, пенсійна реформа, так дуже загально широко це якби назвали, то я особисто не можу назвати це реформою. Ну так, да, і досі це... цього приводу сперечаються, так, тому так, що реформа мають має бути покращити кардинальні зміни, да, зміни системи самої. Так. Ви розумієте, всім в жовтні місяці ми провели перерахунок і провели виплати з тими доплатами, які людям потрібно було отримати. Але доплати пішли більше 140 гривень. Тут же ми тим людям, які отримали більше 140 гривень, ми надіслали листки, де повідомили їх середню, коефіцієнт середньої заробітної плати, коефіцієнт середнього страхового стажу і формула по розрахунку. Ті люди, які не отримали ці листи, вони до нас звертались, майже всі ми надали консультацію, з якого моменту, яким чином розрахувати. Але люди, читаючи, розуміють, і багато людей порахували. Ми знаємо, що по цьому закону, який прийнято, коефіцієнт страхового стажу до 1 жовтня ми рахували по коефіцієнту 1,35 збільшений, а на сьогодні повернулись до коефіцієнту 1. Незважаючи на те, що це було штучне збільшення страхового стажу. Але люди порахували собі, якби залишити коефіцієнт 1,35, то у деяких пенсія зростає на 2 до 2 тисяч і набагато більше. Тобто вони не заспокоюються, вони продовжують писати, звертатись. Чому? На підставі чого? Так, да, отут хотілося б зрозуміти, чому такі різні суми, від чого це залежить взагалі? Кожна людина відпрацювала певний свій час. Це, от як ми кажемо, 40 років, наприклад. От такий приклад приведемо. 40 років жінка і чоловік. Це коефіцієнт страхового стажу 0,4. Ну, ми помножаємо там на місяці, ну, будемо казати, 40%. Якщо
знову ж таки, жінка і чоловік, от одна родина. Припустимо, що батьки більш старшого покоління пішли на пенсію до 2011 року, молодше покоління після 2011 року. І рахуємо, 3764,40 – це середня заробітна плата, з якої йде перерахунок. І беремо, що заробітна плата у них була невелика, коефіцієнт 1. Тобто, помножуємо на коефіцієнт заробітної плати 1 і розрахункова їхня зарплата 3764,40. І помножуємо на відсоток 40%. От для жінки 40% і для чоловіка 1505,76 – це їхня пенсія. Але за понад нормативний стаж у жінки, яка пішла до 11 року, ми рахуємо за 20 років понад нормативний по 14,50, це доплата 390,40 і її розмір пенсії 1896. Її донька, яка пішла після 11-го, там 30 років треба. За 10 років тільки мої нормативний 145. Тут необхідно просто зрозуміти, що у кожної людини своя пенсійна історія. Тобто і індивідуальний для того, да, порядок і для того, щоб визначитися з цим, необхідно підійти до органів пенсійного фонду за місцем проживання, подивитися, які відрахування були, яка зарплата, який стаж, і тільки тоді ви зможете зробити висновок, а яка ж власне буде пенсія. Або взяти той наш лист, який ми надіслали, і його уважно прочитати з калькулятором, з ручкою. Його можна... Ну, там можна взагалі зрозуміти з цього листа? Обов'язково. Все, що... Ну, люди... жіночка прийшла 2500, а в цьому листі написано 3764,40. Це середня заробітна плата по Україні. Вона каже, ну, ви ж написали тут 3764, і люди вважають... Ну, вона не вважає, вона сумнівається, чи правильно вона, чи ми порахували. Ну, якщо говорити на перспективу, так, ми ж для ця реформа, власне, приймалася для того, щоб вирівняти якось пенсійний фонд, щоб він міг працювати, зменшити виплачувати, дефіцит, зменшити дефіцит. Ну, тут, перш за все, враховуючи, що зараз збільшено трудовий стаж, точніше, страховий стаж, давайте пояснимо також. Да, тут різниця, не всі розуміють. У зв'язку з тим, що страховий стаж підняли, це вже, ну, так би мовити, перспектива певна для тих людей, які будуть виходити на пенсію. Для адже вони мають дбати про пенсію, шановні друзі, ви маєте дбати про пенсію вже зараз. Вам там 22-23 роки, ви закінчили виш, і вже маєте думати про те, щоб легально працювати, легально робити відрахування до пенсійного фонду, заробляти свій страховий стаж для того, щоб, наприклад, в 60 років, там, у 2000 якомусь році, вийти на пенсію. Так, і ще раз теж наголошую, що ця робота повинна бути лише офіційна, з відрахуванням до пенсійного фонду не менше, ніж як з мінімальної заробітної плати. А для того, щоб, якщо людина відраховує з мінімальної заробітної плати, то людина повинна розуміти, на яку пенсію вона розраховує. Люди отримують мінімальну зарплату, сплачують з мінімальну, але приходять, що вони не проживуть на таку пенсію, на мінімальну пенсію, то всі повинні зрозуміти, що пенсійний фонд накопичується з грошей, які проходять відрахування від людей, які працюють. І 22% від фонду заробітної плати підприємства сплачує за них, якби страхує їх на майбутнє для отримання пенсії. І 35 років таким молодим людям, яких ви назвали, їм треба тепер 35 років до 60 років, що жінкам, що чоловікам. Вже розголошення, як я казала, жінкам 20, чоловікам 25 чи 30-35, залежно від років. Навіть раніше було 15. 15 – це ми маємо сьогодні для призначення, але вона не повна пенсія буде, є призначення. А до речі, до кінця року, якщо людина виходить на пенсію, в неї залишається 15 років, ну, так, мінімальний, хоча б 15 років мінімальний має бути страховий стаж. Мало того, до кінця цього року ще у нас залишилось тут 15 днів, ми беремо 15, тобто право на призначення є у людини. Але ми ще застосовуємо для них коефіцієнт 1,35, щоб тобто вони старий, можна не так отримали сказати менше, ніж їх
колеги, які пішли до жовтня місяця в цьому році. А вже з 2018 року починається поступове збільшення страхового стажу кожний рік на один рік. Ну, давайте нагадаємо, з да, як це буде змінюватися. З 1 січня 2018 року у кого настав пенсійний вік, і люди звертаються до органів пенсійного фонду, у них повинно бути 25 років страхового стажу. Якщо у людини немає 25 років пенсійного стажу, то законодавець дав право таким людям три роки використовувати таку пільгу, це 18, 19 і 20 рік, вони звертаються до органів соціального захисту населення, і ті призначають соціальну допомогу. Але соціальна допомога буде призначатись з урахуванням їх матеріального становища. Тобто це буде дослідження їх матеріального становища, і потім вирішуватися питання по сукупному доходу, чи надавати таку допомогу, чи ні. Якщо у людини немає 25 років стажу, то вона чекає і не працює, то їм пенсія буде призначена не в 60, а в 65 років. Ну, це стосовно того, да. Досягне людина 65 років. Да, чи передбачається, що можна буде докупити, да, цей так. страховий стаж, але там є якісь обмеження? Ми всі вважаємо, що можна, і люди телефонують на сьогодні. Припустимо, у чоловіка 34 роки, йому треба для повного стажу 35. Він каже, я докуплю. Але я, незважаючи на те, що повинна дбати за наповнення бюджету, я завжди кажу, беріть калькулятор, ручку і рахуйте. Рахуйте, скільки ж ви заплатите і скільки ви отримаєте. Якщо це великий був коефіцієнт заробітної плати, а ви сплатите по мінімуму, ви зменшите той коефіцієнт, який у вас був навіть на 34 роки. Для того, щоб отримати рік стажу, треба заплатити з коефіцієнтом 2. Тобто на сьогодні при заробітній платі мінімальної 3200 треба заплатити 704 гривні сьогодні. А якщо докупити, то це 1408. А давайте нагадаємо, що з нового року мінімалка буде вже 3723, а планується навіть у другому півріччі 400. Так, і уже 22% від 3723 – це 819 гривень 0,6 копійок. Але це ті платежі, які сплачує кожен підприємець, який особисто працює, він за себе сплачує або за свого колегу, хто у нього працює, 819,06 буде сплачувати. А якщо піде людина готуватись на пенсію і треба докупити, то ви ж розумієте, це у подвійному з коефіцієнтом 2, 1638 і так далі. Тобто це, я думаю, велике навантаження для людини, тому і треба дбати молодим людям на сьогодні для того, щоб вони отримали страховий стаж своєчасно. Ну от досить часто ставлять такі питання, чи зберігаються дострокові пенсії для ряду пільгових категорій. Ну, ми знаємо, да, які там пільгові, це чорнобильці, там лікарі, да, так. Ну, там військові. Да. Силовики, як ми їх називаємо. Так, так, і військові це все зберігаються, але по пільговому стажу за вислугу років для медичного та педагогічного персоналу на подалі такої вислуги вже не буде. Але ті люди, які набули стаж до 1 жовтня 2017 року, і у них є 25 років чистого пільгового стажу, вони мають в будь-який час прийти і оформити цю пенсію пільгову, зважаючи на те, щоб вони не працювали на цих посадах. Тобто ця норма залишилась. Все інше в плані. Стосовно деяких категорій, багато запитань. Так? Ми знаємо, що до введення реформи пенсії призначалися за різними законами. Ну, ось, наприклад, у нас Миколаїв – місто науково-технічної інтелігенції. Багато людей
пропрацювали в наукових установах і мають пенсію, ну, так звану наукову. Спеціальну. Чи це спеціальний? Це спеціальний закон. Ну, те саме стосувалося от журналістів державних та комунальних засобів масової інформації. Сьогодні ці пенсії поки що не перераховані. Вони не перераховані, тому що законом вже не передбачено нарахування таких пенсій і перерахунку. Зрозуміло. Це держслужба. А ось чи можуть люди, які вже перебувають на цих пенсіях, прийти до пенсійного фонду і перерахувати, і можливо у них пенсія стане більше трохи? Так. Тобто на загальних, да, на загальних засадах. По закону про загальнодержавне пенсійне страхування. В жовтні місяці ми перерахували пенсію всім пенсіонерам, і в тому числі і таким пенсіонерам, які на спецпосадах. І тим пенсіонерам, яким було по матеріалам пенсійної справи вигідно було перейти на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то з листопада місяця ми перерахували і за жовтень доплатили і виплатили їм уже по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Раніше це можливо було лише тільки після того, як людина зверталась до нас. Угу. На сьогодні це без звернення людей ми самі перерахували. Але якщо є люди такі, телефонують, я не хочу, ну вони якби десь хвилюються, що вони втратять статус наукового працівника і держслужбовця, то хочу запевнити, що такий статус ми не позбавляємо, ми просто виплачуємо більш доцільну пенсію. Але якщо ці люди не отримали доплату в листопаді і не перевели їх на нову пенсію, і працювали після нарахування пенсії по спецпосадах, вони мають право прийти, якщо продовжують працювати з довідками, що вони продовжують працювати, а якщо вже звільнені, то з трудовою книжкою і з копією останніх листів, написати заяву для того, щоб ми перевірили доцільність переходу, додаючи стаж, додаючи заробітну плату. Як вигідно? Чи лише стаж додати, чи і стаж, і заробітну плату? Тобто розрахувати варіанти доцільності переходу. Ну, в принципі, їх повідомляють, на якій вони зараз пенсії знаходяться? Ну, справа в тому, що листи надіслані, і там написано, які... Ну, вони чи знають, то спецпенсія, чи вони не перерахували, а якщо вони не перерахували, то вони знаходяться на пенсії, ну, яку призначили по тому чи іншому закону. Ми так балакаємо по спецпосадах, так що у нас їх багато, ну, не будемо брати силовиків, їх 20 тисяч у нас. А всі держслужбовці є. Держслужбовці по місцевому самоврядуванню, прокурори, науковці. Це біля 7 тисяч осіб по області, по Миколаївській. Тобто це не так багато, але це теж люди, вони всі такі питання між собою спілкуються, вони всі знають, телефонують, звертаються, пишуть. Ну от ще один цікавий момент, коли говоримо про страховий стаж. Які періоди от все ж таки зараховують до страхового стажу? Тому що там, ну, деякі незрозумілі є такі пункти, там, наприклад, навчання, да? Навчання в університеті, служба в армії, там, вагітність, да? Це декретна відпустка. Тобто от що зараховується до стажу? До страхового стажу враховується по трудовій книжці, ми враховуємо до 2004 року, але з 91 року контролюємо, чи підприємство сплачувало страхові внески, чи не сплачувало, чи йде страховий стаж, чи не йде страховий стаж. З 2000 року у нас є персоніфікований облік по кожному громадянину, тому, хто працює на підприємстві. Якщо людина перебуває в декретній відпустці, то до 3 років управління соціального захисту населення сплачує внески і здає нам звіти. І ми маємо інформацію, що ці люди були. Якщо це жінки більш старшого і діти, ми їм рахували по свідоцтву про народження 3 роки по уходам за дитиною. Військова армія йде. І якщо військові не здавали нам звіти по страховим, то сьогодні вони всі силові структури зобов'язані нам здавати, а раніше в набутий стаж ми беремо по довідкам, які будуть давати чи військові частини, чи поліція, чи органи інших силових відомств для нарахування, для врахування в страховий стаж.
Але тут ще йде така позиція. Якщо з 1 січня 2018 року для набуття права страхового стажу, не для розрахунку, а для права, щоб було 25 років, ми можемо брати стаж. Якщо до 2000 року, до червня 2000 року, підприємці сплачували єдиний внесок, ну, тобто фіксований якийсь на спрощеній системі оподаткування, то ми для страхового стажу, для розрахунку пенсії беремо по дням. А для права в цьому законі дано право брати цілий місяць, якщо людина тут була зареєстрована і сплачувала якісь відсотки для того, щоб було право. Людина була у відпустці з 3 до 6 років. За нього ніхто не сплачується, для розрахунку ми не беремо. А для права от в 25 ми будемо ще брати ці 3 роки для того, щоб було право звернутись для нарахування пенсії. Ну, зрозуміло. Ще дуже часто запитують от щодо нарахування пенсії чи перерахунку пенсії інвалідам, що начебто в грудні має розпочатися ось ця виплата вже змінена, так? Справа в тому, що пенсійний фонд, згідно закону, з 1 жовтня всім інвалідам перерахував. І якщо людина до нас звертається, я інвалід там першої групи і маю таку мізерну пенсію, то хочу нагадати, що пенсія по інвалідності пенсійного фонду розраховується як пенсія по віку. Тобто, незважаючи, коли отримали інвалідність, 25 років, ми дотягуємо стаж до 60 і рахуємо пенсію по віку з його заробітної плати. Далі, інвалід першої групи отримує 90% від цієї пенсії. Інвалід другої групи, інвалід першої 100%, інвалід другої групи 90%, інвалід третьої групи 50% від цієї пенсії. Але на сьогодні, з 1 грудня, збільшились розміри пенсійних, соціальних, не з пенсійного фонду, а соціальних пенсій для дітей, інвалідів, для людей, які отримують ці соціальні виплати через органи соціального захисту населення. Ще одне запитання. Коли урядовці наші представляли пенсійну реформу, вони казали про те, що буде щороку проводитися автоматична індексація пенсії. А ось як, власне, це буде відбуватися? Справа в тому, що це так, хто на слуху називає індексація. Це і раніше було воно в законах, але декілька років не застосовували, тому що майже в кожному законі про бюджет доручається Кабінету міністрів в межах бюджетних асигнувань вирішувати питання, які виплати. Тут казали саме про те, що не буде ніякого ручного так званого режиму, а буде автоматично, так, автоматично. В зв'язку з тими чи іншими чинниками. Так, да. Ось що це за чинники? Це темпи зростання заробітної плати і темпи зростання виплати пенсії. Розумієте, на сьогодні і темпи зростання заробітної плати будуть невеликі. 3,723 в 17-му, 3,200, будемо казати, мінімально. Але темпи зростання пенсії вже будуть більше. І буде відзначено відсоток, на який буде коригуватись. Але це, знову ж таки, це у всіх буде індивідуально. Від того, який розмір їх буде коригуватись. І далі, от ми з вами казали, що ті пенсіонери, яким було призначено до 2008 року, і вони отримали сьогодні якесь підвищення, у них буде це коригування. А ті пенсіонери, яким перераховано призначена пенсія в 2017 році, у них коефіцієнт 1,35 був призначений, і з 3764,40. У них їхня пенсія після перерахунку зменшилась, бо ми взяли коефіцієнт 1 страхового стажу, але виплачуємо в тому розмірі, в якому було призначено. І оця різниця у нього зафіксована, що це доплата до того розміру, який був йому призначений.
І от коли в березні чи в квітні місяці буде йти перерахунок, то оця сума доплат буде зменшуватися, поки зовсім не увійде. Зовсім небагато у нас часу залишається. Хотілося б ще одне питання поставити. Ось на думку експертів, пенсійну реформу, точніше пенсійний дефіцит, дефіцит пенсійного фонду можна вирішити кількома способами. Ну, це, по-перше, підвищення страхового тарифу, зниження розміру самих пенсій, на що, ми розуміємо, ніхто не піде, особливо перед виборами, і зниженням кількості пенсіонерів. Ну, тут тільки треба піднімати страховий стаж. І ось тут на перший план виходить так званий другий накопичувальний рівень. Декілька слів про це. Коли він запрацює і на що може розраховувати українець, який, ну, власне, скористається цим? Ну, в законі прописано, що з 1 січня 2019 року це повинно вступити в дію. І ще немає Кабінету міністрів дано доручення розробити, яким чином це буде відрахування. Якщо, ну, будемо казати, це в законах майже у всіх було з 2003 року, що ми повинні були прийти до третього рівня накопичувальної системи. Але сьогодні вже 17-й, ми до цього не дійшли. Раніше було, що це лише буде накопичуватись молодь, яким до 35 років. На сьогодні ця критерії ці зменшені, це буде накопичуватись до того часу, коли людина залишається 10 років до пенсійного. Ну, це перспектива найближчих років, скажімо так, ця система запрацює. Так. Ну і будемо вже дякувати нашій гості Наталі Єфремова, начальник головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області, була сьогодні з нами в студії. Ну і що можна сказати у підсумку, власне кажучи, мусимо жити довго, аби придбати, так скажімо, да, певний страховий стаж і вийти на пенсію, зрештою. Працювати мусимо довго, ну, жити ще довше. Ну і, шановні друзі, якщо у вас виникають запитання в рамках програми, ми, звичайно, на всі не відповіли. Звертайтеся до органів пенсійного фонду в ваших районах по місцю проживання, і я сподіваюся, ви компетентні відповіді отримаєте від фахівців пенсійного фонду. На все добре, до зустрічі в ефірі. До зустрічі. До побачення.